Якщо ви хоч раз дивилися «Похмілля у Вегасі», то вам точно запам'ятався цей автомобіль. Легендарний Mercedes W111 280 SE. Про нього і буде наше сьогоднішнє відео. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Даний Mercedes – це наша реставрація від 2015 року. Як він виглядав до, ви зараз можете побачити на екрані. Сама реставрація зайняла 2 роки. Наш Mercedes 1968 року випуску. Уявіть собі епоху, коли розкіш і елегантність йшли рука об руку з динамікою і свободою. Епоху, коли автомобілі були не просто засобом пересування, а справжнім витвором мистецтва. Саме до цієї епохи і належить Mercedes-Benz W111 280 SE купе-кабріолет. Плавні лінії кузова, підкреслені продовженим капотом та витонченою решіткою радіатора у формі плавника, чарують своєю лаконічністю. Розкішний салон, оздоблений шкірою та деревом, дарує відчуття затишку та комфорту. Під капотом ховається справжнє потужне серце – 6-циліндровий рядний двигун об'ємом 2,8, що видає 160 кінних сил, автоматична 4-ступінчаста КПП. Максимальна швидкість даного авто сягає 188 км за годину, а розгін до 100 км за 11 секунд. Модельний ряд Mercedes-Benz W111, що випускався з 1959 по 1971 рік, пропонував широкий спектр двигунів, як бензинових, так і дизельних, щоб задовольнити різні потреби та вподобання водіїв. W111 – це не лише краса та потужність, це автомобіль, що був інноваційним для свого часу. Він оснащувався передовими технологіями безпеки та комфорту, зонами деформації кузова, травмообезпеченою рульовою колонкою, м'якою передньою панелью та ременями безпеки, що робило його одним із найнадійніших та найбезпечніших авто того часу.